Йдемо на прогулянку з малечою. Росинка вже не могла дочекатися. Коли поїдемо на грибочки, зранки вже холодні. Дочекали, поки трішки потепліє. То їдемо на опеньки. Сусідка вчора збирала, сказала де. Правда, там вчора було багато народу, то не знаю, чи ми щось сьогодні застанемо, але щось, можливо, і назбираємо. Дивіться, яку красу проїжджаємо. Яке деревце. Гарненьке. З кожним разом ліс все більше змінюється. Осінь прикрашає, додає своїх барв, листя більше опадає. Сьогодні ми будемо їхати по центральній дорозі майже до кінця лісу. І там наприкінці мають бути опеньки. Листя все опадає більше і більше. Але красиво. Вчора був похмурий день, сьогодні вже гарний, сонячний, можливо, дійсно буде світло, але і так поки непогано. Ну, сонечко, зараз приїдемо до кінця, і там будуть грибочки. І ми їх будемо збирати, так? Так. Так, ми трішки далі нам треба їхати. Туди, вперед. Зараз доїдемо і будемо збирати, так? Молодець. Ось який вже грибочок приїжджаємо. Да, Доня? Да, грибочок там? Ну, хай він там лежить. Назад потім будемо приїжджати і його заберемо, так? Так, їдемо. Вже скоро будемо доїжджати до того місця, де грибочки, опенечки. Подивимося, що грибники нам залишили. Так, в тебе такий є грибочок, так. Маю надію, що трішки залишили, щоб і нам з відерочку додому привезти. Лісі красиво, спокійно, свіже повітря, на неї пташки співають, і листя під ногами що родить. Що приїхали на місце, запах грибів вже чутний. Хто збирає гриби, той не зрозуміє. Будемо починати шукати. Так, донечка, грибочок. Ой, дивись. Бачиш? Є грибочок. Опенечка. Так. Гарно. Ой, як пахне. Люди це все перетоптали, але і нам залишилось, правда, Доня? Так. Да. Виривай. Це ти знайшла? Так. Да. Мама. Мама зараз забере його, так? Да? От так. Ой, а ти кинеш його відеречко. Пахне. Ой, як пахне. Кидай. Молодець. Бачиш, донечка, є. Бери. Обривай за ніжку. Так. Да. Так, да, за ніжку. Молодець. І відерочко. Пахне. Ой, пахне. І відерочко. Молодець. Давай, мама, знімай, як ти рвеш. Все. За ніжку. Да, пахне. І відерочко. Молодець. Так, є.
Молодець. Дай мама допоможе. Отак. О! Умнічка. Так, листочки викидаємо. Так, вибриваємо. Молодець. І ще ось, сонечка, взаді дивись. Є. Так, який гарний, так? Вибривай. Заховався правильно. Рови його. Давай, давай, доня, давай. Молодець. Умнічка. Відерочко. Бах. А ще де грибочок заховався, донечко? Ось. Ось так. Мій гораз. Ножкою ти стала, нічого страшного. І ще тут грибочки заховалися. Один. І ще тут заховався. Давай його витягуй. Давай, давай, ти. Молодець. Пахне. Ой, як пахне. Кидай. Да, мама показала, який ти гарний вирвала. Ти вирвеш, ти. Видавай. Гарний-гарний грибочок. Мама. Мама допоможе, так? І стоп. Вирвала грибочок. Молодець. І дай відеречко. Пахне. Мама. О, як пахне. Да, виривай, виривай. Так, шляпочка, да. Шляпочка на голову. Да, але ця шляпочка від грибочка. То ми її на голову не одягаємо, так? Але він має шляпку, так. А тут ще які завалялися грибочки, донечка? Синячки ще є тут. Да. Бачиш? Да. Да, ось. Да, разний, да. Слімачок ще попався нам. Грибочок заховався під листочком. Бачиш? Тут, під листочком. Бачиш? Не знайшла ще? Дивись. Ось. Є? Є грибочок. Ось. Так. Ні, той поганий, донечка, ось цей хороший. То мама його вирве, добре? Да. Молодець, шапочку вирвала. Молодець. Заховався грибочок, але ми його знайшли. Так. Ти його знайшла? Да. Лови. Молодець. Угу. Ось які ще грибочки. Ні, доня, вони погані тут. Мама їх просто не знає, донечка. Ми їх збирати не будемо, мама їх не знає. Що це за грибочки? Ні, доня. Ти знайшла. Ти, доня, ти. Мама його навіть не побачила, ти їх знайшла. Мама не бачила, ні. Ти знайшла. Мама не бачила, так, да, ти знайшла. Рви. Рви. Да, ти в мене молодець. Шляпка? На голову? Ні. Це шляпка від грибочка, а ти далі рви. Шляпку вже кидай відеречку. Молодець. Отак. Да, і далі рви. А чому ж ти не за ніжку береш? За ніжку мама щила. Да. А чому ти за шляпку береш? Молодець. Все, кидай шляпку. Ідемо шукати далі, так? Знову ти знайшла, так? Так, да, тепер виривай за ніжку вже цього разу. Да. А мама? Мама за ніжку. Ось, і кидай. Так. Молодець. Так, і викидай. Так, пахне. Пахне, кидай. Молодець. Давай, за ніжкою. Мама. Мама допоможе? За ніжку його. Мама. Мама допоможе? Так. Опа! Який гарний, так? Гарний. Тепер його відеречко. Ой, як пахне. Пахне. Молодець. Так. Патичок заважає. Ось так ми його кинули.
Все, давай. Мама за ніжку візьме. Ось так. Бачиш? Ой, листочок попався. Да. Пахне. Ой, пахне. Правильно. Ой, дивіться, скільки багато грибочків. Згинаюся і є біля кожного деревця. Грибочок. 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 Доїхали вже на кінець лісу. Сонячника вже немає. Вже все видно. Які ліси, які посадки. Де ставок. Які роботи. Да, гарні, гарні. Ну що, грибочки назбирали. Да, ось такі гарні, гарні, да. Правда, малеча вже хоче додому, грибочки ще є, але можливо, що завтра приїдемо, то їх не визбирають. Вже їдемо додому цього разу. Ну що, назбирати, назбирали трішки, тепер зараз йдемо їхати, подивимося, може батьки буряка рвуть, може ні. Поглянемо, да, донь? Може дідусь із бабусі бурячок рве. Подивимося, до них поїдемо, грибочки покажемо, так? Будемо вже їхати. Все, вже їдемо додому. Ще інколи появляються грибочки, ми їх заходимо. А так в основному вже. Що могли, то назбирали, да, донь? Да. Да, так, так, назбирали багато-багато, да. Да. Вже нам на сьогодні вистачить, так? Ось яка краса. Природа. Ось наша дорога додому. Грибочки приїхали, хіба може ще якого знайдемо? По дорозі подивимося. Ходи, ходи. Ходи. Доганяй, донечка. Акуратно. О, бачите? Грибочка знайшли. Вже виїжджаємо з лісу. Да. Випогодилося, сонечко світе. Правда, там була посадка, тут краще. Сонечко видно. Зараз ще заїдемо на город, глянемо. Чи рвуться бурячки. Зараз привезли, зараз ще на два рази має бути. Глянемо. Приїхали, батьки рвуть бурячок. Да, бальщик до нас чіпляється, да? Такі в нас бурячки. Це вже другий заход.